time's biggest heroes, the president of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Please, my friends, the floor is yours. Вітаю, Копенгаген. Шановні люди Данії. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам. Дякую вам за все. Всім вам дуже дякую. Вітаю вас. Вітаю. Копенгагене. Вітаю вас, Данія. Мете, пані прем'єр-міністрка. Пам'ятаю, як ви були у Києві, у нашій столиці, 21 квітня 2022 року. І скажу відверто, тоді був дуже тяжкий час для України. Ми тоді для себе. Тоді для себе вже все вирішили і билися щосили. Але тоді світ ще не обрав, як діяти. І українці ще не знали, хто у світі буде з нами насправді. Тож, так довго, як треба, і так щиро, як справжні союзники, як Данія. Як кожен і кожна із вас тут, на площі, і у кожній, в кожній данській родині, в кожному домі, де нам бажають перемоги, перемоги у цій битві за свободу, так само, як ми її бажаємо. Я дякую вам усім, дуже вам дякую. Сьогодні, 21 серпня 2023 року, тобто майже через півтора роки після твого візиту в Україну, ми, Мете, можемо впевнено сказати, що світова більшість слідує, зокрема, за Данією. Світова більшість тепер з нами. Це надзвичайна підтримка для нас. Коли перші російські ракети вдарили по наших містах, сповістивши про повномасштабну війну посеред Європи, ризик був шаленим. Ризик, що Європа втратить себе, як це вже було в історії. Це був ризик, що тиранія знову виграє. Це був ризик, що культура знову програє. І найстрашніше, могла бути зруйнована повага, яка є основою нашої вільної та об'єднаної Європи. Повага до кожної людини, до кожної спільноти, до кожної нації. Коли в Європі не панує повага, диктатури намагаються панувати над Європою. Ми уберегли від цього наш континент. Разом уберегли. Завдяки вам. Це ви зробили. Дуже вам дякую.
Якою є ціна життя? Якою є ціна життя? Війна завжди ставить це питання. І коли я говорив із нашими воїнами на передовій, вони розповідали мені про мотивацію російських окупантів. Російські солдати бояться загинути в бою менше, ніж вони бояться відмовитись від агресії і повернутись додому. Вільній людині це важко навіть уявити. Уявити, що таке Росія сьогодні, якщо її люди бояться свого дому більше, ніж загибелі на війні. Ми ніколи не дозволимо. Це найгірше, що тиранія робить зі своїми людьми. Вона забирає можливість жити в себе вдома. Ми ніколи не дозволимо перетворити Україну чи будь-яку іншу країну на таку ж територію неповаги до людей, неповаги до життя, якою стала російська держава. Я хочу це донести до інших країн. Ми маємо завжди пам'ятати, що проти нас. І маємо до самої нашої перемоги діяти так само, як ми з тобою діємо, Данія. Коли Україні потрібна зброя, ви допомагаєте зброєю. І я дякую вам, усій Данії, за F-16, за всю зброю, яку ви нам надаєте, щоб захистити свободу. За F-16, про які ми домовились. Дуже вам дякую. І коли російські ракети били по наших електростанціях минулої зими, щоб загнати Україну в блекаут і поразку, ви допомогли нам пройти зиму. Коли було потрібно прихистити наших людей, ви дали їм надзвичайно щедрі можливості. Дуже вам дякую за це. Дякую кожному і кожній з вас. І коли я звернувся до вас за підтримкою для нашого міста Миколаїв, яке постійно страждає від російського терору, ви майже одразу почали надавати таку підтримку. Дякую вам усім. Дорогі друзі, сьогодні ми впевнені, Росія програє у цій війні. Але ж це не єдине, основне, не найголовніше. Головне ще й те, що ми доведемо своєю перемогою, що ми доводимо своєю співпрацею, що ви доводите своєю підтримкою України. Разом ми доводимо, що життя має значення, що люди мають значення, свобода має значення, Європа має значення. Це буде заховане в історії. Завдяки, зокрема, тому, що ви з Україною. Дякую ще раз.
Знаєте, я певен, що ми переможемо, що правда на нашому боці. Гадаю, що ви самі знаєте, що коли відбудеться ця мить, це буде спільна перемога демократії, нашої свободи, наших народів. Дуже вам дякую за вашу підтримку. І після перемоги я приїду до вас. Так, ми приїдемо до вас. Можливо, посидимо якось деінде. І скажемо «Сколь! Будьмо!» Eterna. Slava Ukrajini!